На них рівняються, їх поважають. За роки творчої праці вони здобули собі ім'я. Кожен із членів спілки пройшов свій неповторний шлях у мистецтві. Олександр Садовський приїхав до Сум у 84-му році. Саме тоді, коли спілка організувалась. А у 98-му став її почесним членом. Дуже важливо мати якраз такий колектив, де ти можеш кого-небудь запитати, як там. Тому що працюєш над роботою, і ти вже не бачиш там багато чого. Історичне полотно «Печаль Мазепи» – відлуння далеких часів, що й у наш час знаходить відзеркалення в суспільстві. Вона починалася писати тоді, коли Україна роз'єднувалася багато, Донбас, потім Одеса пробувала, там це південно-східні області, вони ніби пробували відколотись від України за допомогою Росії. Тому я написав якраз таку роботу, коли Мазепині козаки, війська, якби роз'єднуються. Одні йдуть до Петра, одні залишаються з Мазепою. Класичні пейзажі, сільські чи урбаністичні, у розмаїтті художніх технік поряд із красномовними барвами сучасного безпредметного мистецтва. Чим би не надихалась творча душа, виконання – гідне звання майстра. Сумщина вдохновляє, це унікальний край. Тут зібрана вся природа України – і Полісся, і Холмщина, і Надніпрянщина. Зараз були на пленері, где заканчивается Европейская возвышенность, село Бажок, а со села Спасского начинается уже равнина. Вот. Это называется межсемье, гетьманская Украина. Деякі теми задумуєш зараньше, десь щось побачив. Неважно, як казав Віктор Попков, неважно, де я, як прийшла до мене ця мисль, звідки я її взяв, чи я її піддивився у кінофільмі, чи я прочитав книжку, чи я пройшов якоюсь стежинкою, чи по лісу, чи по полю. Творчість – це така сила, яка, якщо тебе поразила, то назавжди. Професійність сумчан вже оцінили у столиці. У травні виставка побувала в Києві. Втім, за своїм колоритом доречно вписалась саме в нинішню пору року. Оцю виставку я би назвала дійсно «Осіннє розмаїття», тому що всі краски осені ви побачите, очі у вас будуть радіти, тому що неймовірно талановиті всі роботи. Жовтий – це колір сонця, а ми ж люди сонця, українці, це сонце в першу чергу, це соняшники. Вже 30 років сумські митці гідно представляють свій регіон на виставках, форумах як в Україні, так і за кордоном. Їх твори прикрашають музеї, галереї і приватні збірки країн Європи, Азії та Америки. Організації – випускники Харківської, Київської, Львівської, Московської та Санкт-Петербурзької художніх академій. Ознайомитись із їх творчістю – радість і насолода для справжнього естета. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.